мене звати Юрій Бібік, і зі мною пан Микола Осиченко, це президент Маріупольського телебачення в 19-23 роках. Пане Микола, ранок добрий, радий бачити. Пане Юрію, доброго раночку. Так, ну що, пропоную одразу починати з ситуації на фронті, те, що у нас відбувається там, тому що є вельми, ну, я б сказав би, тривожні, це м'яко кажучи, повідомлення від західної преси. Ну, от, наприклад, пан Юліан Рьопке, його багато хто не любить, його багато критикують, по ділу критикують, інколи не по ділу, але про що пише він? Він пише про те, що Збройні сили Російської Федерації, ворожої армії, продавили українську оборону в часіку, в часовому яру, і почали бої за вогнетривкий комбінат. Підкреслює, зокрема, це і військовослужбовець Збройних сил з позивним «Мучної». Так от, за його словами, втрата цього рубежу і прилеглих висоток не дасть нам змоги далі тримати інші частини міста. Ми будемо змушені відкочуватися в Констаху, в Константинівку, да? Так само в Краматорську, Дружківку. Пане Миколо, все так погано, правда? Ну, слухай, все так погано ні, тому що ну ми вже, як там вчора писали, 1000 днів, да? Насправді, якщо брати сьогодні, 3927 день війни, і ми тримаємось, тому все не так погано, але ну, часик ми тримали здебільшого завдяки тому каналу, да, що там є, тобто це було, ну, легше. Але ж так, продавили, але ж так, вони вже в часіку, але ж так, будуть відкочуватися наші, тому що, ну, тримати часів яр далі, це безглуздо, тому що там вже майже нічого немає, тому що тактика Росії, да, вони його випалюють і заходять. І ось те, що наші будуть відкочуватися в Костянтинівку, ну, я тобі скажу, це дуже погано. Це дуже погано в тому плані, що це може стати такою собі доміношкою, да, і все може піти не так, як нам би з тобою хотілося, тому що Констаху вже розм'якшують авіабомбами, ракетами, чимось ще, ну, вже декілька місяців. Пару днів назад туди прилетіло, люди були поранені, і там досі є люди. І ось тут така штука, що наші відходять туди, часик він стоїть на висоті, і звідти на Констаху досить прямий вогонь можна вести. Я тобі скажу, що, по-перше, звідти поїдуть ті мирні, які там є. Там їх досить багато. Куди їм їхати, не знає ніхто. І Констаха – це вже дорога на Покровськ з іншого боку, да? І дорога на Дружківку. А з Дружківки до Констахи, ну, дуже-дуже близенько. Я тобі скажу, що ми можемо досить скоро отримати бої за Дружківку. І, ну, для мене це все не тільки театр бойових дій. Для мене це все люди, наші люди, які там є. Да? Тобто це Донеччина, там досить багато людей. Там досить багато людей, які виїжджали, повернулися. Вони зараз там. І вони гадки не мають, куди їм їхати. Да? І коли у нас всі новостійні стрічки про Штати, про Макронів, про когось ще, про Донбас мовчать. Мовчать, тому що, я тобі скажу, тому що нічого особо написати. А потрібно про це казати, тому що Донбас, ну, як я вже кажу досить часто, да? Донбас – то є щит України. І якщо посиплеться там, ну, я тобі скажу, що ми можемо потім з тобою обговорювати Дніпро, Павлоград та ще щось. Тому так, там досить складно, курахово вони продавлюють, часик продавлюють. І я тобі скажу, що, ну, з одного боку всі чекають на там епічну битву за Покровськ. Я думаю, поки що її не буде. Я думаю, що вони Покровськ будуть намагатися взяти в кліщі, як це вони люблять, да? А для цього їм або потрібно буде піти з півдня на Дніпропетровщину і звідти заходити кліщами у Покровськ, або ж піти там у напрямку Дружківки та інше. Ну, тобто мені здається, що зараз вони штурмувати Покровськ не будуть, тому що те, що я бачив там, я там пару разів на місяць їжджу. Слухай, ну, Покровськ обкопаний так, що ой-ой-ой. Тобто, які б вони не були
людожери, але ж вони не тупі, і вони не будуть пертися туди, де їх чекають. Вони підуть туди, де менше укріплень нашої там живої сили тощо. І ось куди вони будуть йти, я думаю, ми будемо бачити з тобою там день, два, три, і ми це вже будемо бачити. От коли ви сказали про Курахове, там же ситуація зараз, я так розумію, найкритичніша. От, наприклад, позивний військовий з позивним Алекс пише про те, що бої в Курахово фактично доходять до центральних районів міста. За його словами, частково росіян вдається відкидати, але вони починають повторні атаки і вже захопили елеватор. А раніше російські пабліки, щоправда, це важливо підкреслити, що саме російські пабліки заявляли про захват Нової Ільїнки на північ від Курахова. Тобто там також ворог просувається. З Іллінкою, на жаль, наскільки я знаю, майже так, майже вони її взяли. Що стосується Курахового самого, дивись, ну, то, що пишуть бої в центрі міста, ну, так, вони є, але це не бої, скажімо так, прямо, що ось це бій-бій, да, як ми там бачили в Маріку. Ні, це заходять маленькі групи, вони заходять точково. Тобто, ну, це може бути там 5-6 груп по 2-3 людини. Вони чекають, потім вони отримують якусь команду, що ось тут буде точка збору. Вони туди стікаються, і ось їх вже там 10-20, і ось тоді це бій. Але це бій, ну, я тобі скажу, це більше поки що, більше похоже на диверсійно-розвідувальні групи. Тобто поки що боїв в самому місті, прям щоб також ух, немає. Але будуть, тому що, ну, вони давлять, і, на жаль, там дехто пише, що вже є 5,5 км прохіду для наших сил для виходу звідти. Ну, ще не 5,5, ще трохи більше. Але навіть 7. Це вже є прямий вогньовий контроль ворога. Я тобі скажу, що Курахове, це дуже-дуже шкода. Я там теж був, ну, це шкода, це маленьке, шикарне місто. Да? Там люди жили і звідти не хотіли виїздити, і навіть зараз там є ще мирні, і знов-таки, да, оця моя тема, що вони не мають гадки, куди їм їхати. І я пам'ятаю, навесні цього року, коли я там був, я спілкувався з місцевою ріелторшою, і вона мені каже: Миколо, а ті квартири, які в нас коштували там по 15 тисяч, двокімнатні, да, до 24.02.22, ось на момент весни, вони коштували по 2-3 тисячі доларів. Тобто люди намагалися хоча б якось, хоча б щось. Да? Я тобі скажу, така дивна річ, що їх навіть купували. А купували хто? А ті, хто чекають на російський мир. Тобто вони потім показують документи, що ось я, ось це моє. І навіть якщо Росія, а Росія розіб'є вщент все там, це вже видно. Але вони розраховують на компенсації. От така штука. Ну, я скажу їм так, якщо вони нас бачать, нічого не буде. Нічого не буде, доказано Маріуполем. Угу. До речі, про Маріуполь сьогодні згадаємо і поговоримо. Я вчора, коли дивився ваші відео там про Марік, я ж ледь не розплакався насправді. Тому, друзі, дочекайтесь. Є ексклюзивні дані від пана Миколи. Це дуже цікаво насправді, хоч і дуже трагічно. Про це дещо згодом ми поговоримо обов'язково. І ще одне ваше відео я переглянув. От ви коли сказали про те, що там ті, хто чекає на русський мір, от вони там скуповують якусь недвігу і так далі, і вони чекають. Я пам'ятаю, в одному з відосів ви говорили про те, що коли почались події з захопленням Донецьк, Луганськ і так далі, і прийшли ось ці окупанти, вони там, у них були там якісь, вони відрізнялись чим? Тим, що вони там захоплювали якісь автівки, швидку допомогу, блимали, так, під'їжджали, і коли відбирали, наприклад, якесь майно, умовно автівку, то там людина або в кращому випадку просто потилиці отримала, або там, ну, я не знаю, або її вже більше немає. Ця сама штука очікує усіх тих, до кого прийде окупант в інших містах, які зараз вони захоплюють. Це потрібно розуміти людям, які ще, на жаль, щось тут не мають і чекають на русський мір.
Дивіться, пане Юрію, яка штука. Те, що ви згадали, то було в 2014 році. То був, знаєш, такий собі безпреділ. Да? Тобто це була така собі Мексика. Але те, що ми маємо наразі зараз, я тобі скажу, все набагато гірше. Тому що тоді в нас все ж таки частину цього безпреділу чинили місцеві. Зараз місцеві не мають ані права голосу, ані чого. Сила, закон і правда там, да, а вона лише на боці тих, хто має зброю. Зброю там мають росіяни. Для них всі люди, які знаходяться на окупованих територіях, то є латентні українці, вони нас ненавидять. Це видно, це... ну, я не знаю, ким потрібно бути, да, щоб цього не розуміти і щоб чекати на цей російський мір. Але ж дехто чекає, дехто виходить до них, що ми вас так ждали, добрий день. Да? Мені дуже шкода цих людей, тому що вони наразі, ну, на їхнє щастя, дехто буде живий. Чому? Тому що вони потрібні як медійний ресурс. Їх знімають на камеру, вони розповідають, що нацисти нас тут мучили, ми тут не жили дуже плохо. Дякуємо вам дуже. Дякуємо. Спасибо вам. Да? Дякуємо, то вони казали нам. Я, ти знаєш, бачив 2 дні тому, здається мені, партія «Єдина Росія», ось ця, вони приїхали в Курахівку. Це декілька кілометрів від Курахового, а я там був влітку. Я там був влітку, ми туди возили гуманітарку, роздавали її людям, люди нам казали: «Дякуємо, хлопці, ми тут будемо триматися». І що мені огидно прям, да, що ці самі люди, я їх пам'ятаю, я їх бачив, вони кажуть те ж саме тим: «Спасибо вам, мальчики». Чесно, я тобі скажу, ну, я не знаю випадків, коли б примушували людей там комусь дякувати. Такого немає. Тобто це людинка сама лізе, щоб отож її там десь побачили на Росії, і людинка думає, що я зараз там до Путіна прям, да? Мені їх дуже шкода з одного боку, з іншого боку, чесно тобі скажу, ну не шкода, тому що ми коли їхали туди, навіть влітку, були обстріли, тобто ми там їхали якось ось так. І всі люди, які туди їздять, вони всі ризикують життям. Волонтери, білі янголи, там ще хтось, да? І я інколи думаю, навіщо? А заради кого? Да? Да, ми там вивезли декілька людей, які вже тоді казали, що це неможливо там жити. Але більшість, вона лишилася там. І так, з одного боку, вони не мають гадки, куди їм їхати. Але з іншого боку, є ті, які не хочуть нікуди їхати. І я з такими людьми стикався після окупації Маріуполя. Ми з ними спілкувалися ще. І з деякими спілкуємося зараз. Я тобі скажу, це досить така дивна річ. Вони кажуть мені: «Послушай, Коля, ми не патріоти України, не патріоти Росії, ми патріоти свого города». Я їм кажу: «Слухайте, ну то є манкурти, то є не патріоти». Але для них от ось так ось легше. Да? Тобто якщо навіть завтра до них зайде там не Росія, до них зайде Мозамбік, вони скажуть: «Ми будемо жити під Мозамбіком, але ми патріоти свого міста». Але якщо ми подивимося, да, на міста, а міст вже немає. Немає міст. Немає Авдіївки, Мар'їнки, Селідового, там тощо. Їх немає, і я тобі скажу, що їх не буде. Тому що відновлювати маленькі міста Донбасу окупанти не будуть точно. Я нагадаю, минулий рік, здається, да, Соледар. Вони там щось розповідали, що зараз тут заводи, ми все відновимо, люди будуть жити. А потім так тишком-нишком, да, вони провели якусь там комісію, і на цій комісії було сказано, що ну, ми бачимо, що відновлювати немає сенсу. Все, міста більш немає.
Я тобі скажу, що більшість міст Донбасу, які захоплюють окупанти, їх не буде. Буде Маріуполь, тому що це логістика, порт тощо. Да? Буде Донецьк, і я не знаю навіть, що ще буде. Авдіївку вони не відновлять, тому що там підприємство, там Коксохім найбільший в Європі був, а його немає. Міста без нього не буде. І так воно буде йти далі. Вугледар, його ніхто відновлювати не буде. Міста немає. Місто розбите вщент. Там лишилося 116 мирних мешканців, які всі, кожен ждуни, всі. Я маю право це казати, там нехай вони пишуть щось, але всі, кожен з них ждуни. І вони зараз, наразі вже більш ніж місяць, живуть в підвалі, в тому ж самому, в якому вони жили ці там 2,5 роки. В них нічого не змінилося, і до них досі не дійшло, що ну все, життя там більше не буде. Це жахлива історія, але це потрібно проговорювати для того, аби чим більш людей розуміло про те, що в дійсності насправді відбувається. Тому я дуже вдячний реально за те, що ми присвятили ну там хорошу частину ефіру саме цьому, і дякую за такі історії. Давайте звернемось, пане Миколо, до інших тем, зокрема до атакамсів чи не атакамсів, тому що не зрозуміло, чим вгатили українці, втрапили в склад на Брянщині. Одразу потрібно сказати, що офіційно підтвердити, що у нас є атакамси, змогла лише одна людина, представник державного департаменту, права рука державного секретаря. Байден про це не говорив. Так, про це сказав також і президент Зеленський, фактично, але він і сказав, чим ми били по Брянщині, правда? Тобто це дуже важливо. Він сказав, друзі, дивіться, у нас є ракети, у нас є Нептуни, у нас є довгі руки, так би мовити, у нас є БПЛАшки, і так нам дозволили бити атакамсами. Як ви дивитесь на те, що відбулося з цими атакамсами? Наскільки жирну ціль нам вдалося вполювати, і до чого це призведе? Тому що на Росії на болотах там просто виють. На болотах, те, що я читаю, вони всі очікують там або сьогодні, або завтра буде якийсь виступ Путіна, і він скаже, що всі ми там зараз. Я думаю, що поки що нічого не буде, тому що ви досить вірно кажете, що ми досі не сказали, чим саме ми вдарили. Те, що там було нагнітання в ЗМІ, таке дике прямо, да? А ми з вами як медійники, ми знаємо, як це робиться, але ж навіщо, ось поки що не зрозуміло, але ж нагнітали, що зараз дадуть дозвіл. Росія нагадала про те, що Путін казав, що як тільки дадуть дозвіл, не те, що там ракети, а тільки дозвіл, це все. Це пряма конфронтація з НАТО, і я вас всіх, і в принципі радіоактивний пепел, да? А нічого немає, жодної реакції, не рахуючи там масовану ракетну атаку, яка була, да, но то було до того. Я думаю, що то було, коли Путін дізнався про те, що є якийсь дозвіл, да, він превентивно, скажімо так, бахнув, але бахнув чомусь не по ним, а по нам, ну то таке. Чим ми бахнули, от я вам скажу, пане Юрію, я вчора спілкувався з авіаційним експертом, з Костянтином Криволапом, він теж каже, що ми ж не знаємо, да, це могли бути атакамси, це могла бути балістика наша, це могли бути Нептуни, ще щось. Я вчора ввечері, вже пізно, навіть вночі, мабуть, да, читав повідомлення по російських чатиках. Вони всі пишуть: ракетна небезпека, загроза Нептунів. Тобто ніхто не пише про атакамси. Нептуни, ось вони там якось бачать. Да? Це насправді досить цікава розтяжечка для Путіна. Цікава, тому що ну з одного боку, якщо їхнє Міноборони, а воно каже, що то були атакамси, тобто вони прям кажуть про це, тоді Путіну, згідно його там нової ядерної доктрини, потрібно нанести по нас ядерний удар. Або хоча б щось зробити. З іншого боку, якщо це наша балістика, ну теж саме, йому потрібно щось там якось всьому світу і, по-перше, його людям, да, показати, що батя в зданні, що зараз все буде норм. Батя вже старий,
батя вже ніякий. Да? Тому, не знаю, там посольство Штатів пише, да, і вони сьогодні закрилися, вони пишуть, що буде якась там мега-масована ракетна атака на нашу державу сьогодні. Вони закрили посольство в Києві і розпустили працівників по домівках. Не знаю, мені здається, я тобі чесно скажу, да, що мені здається, що великі дяді, вони нагнітають. Вони ведуть нас до того, ведуть наше суспільство до того, щоб ми були готові на той мир, який хоче принести Дональд Батькович, да, у січні. І до січня нас будуть ото мокати то в лід, то в полум'я, да, що зараз буде ядерний удар, зараз не буде. Зараз ми бахнемо по Росії, зараз Росія бахне по нам. І люди, вони ось на ось таких синусоїдах, ну, я тобі скажу, дуже, дуже важко не зійти з розуму. Тому що люди чекають, звісно, це досить гарні новини. Ось зараз я навіть собі тут виписав, да, я підсмотрю. Сьогодні вночі ми бахнули прям досить сильно. Новгородська, Курська, Орловська, Білгородська, Тульська, Тверська, Брянська, Московська, Смоленська, Ростовська, Воронезька. Тобто ми їх сьогодні кошмарили, але безпілотниками. І я, наскільки знаю, вони чекали на атакамси всюди. І це, ну, це досить добре. І те, що ми бахнули по їхнім підприємствам, які там начебто, як вони писали вночі, українці бахнули по нашому заводу йогуртів та майонеза, ми вам цього не пробачимо, ха-ха-ха. Ну, тут не ха-ха-ха, ви на цих заводах робите дрони, ну, ми туди бахнули. Само собою. Бахнули начебто по одному з арсеналів теж. Це теж добре. Да? Тобто там, наскільки я розумію, там були ракети з КНДР, там були ракети С-300, С-400. Ну це досить добре. Але ми всі чекаємо на те, щоб ми бахнули по аеродромам. Я вам чесно скажу, я як та людинка, яка пройшла Марік, для нас є сакральним таким містом Єйськ. Єйськ, це там в тому числі є військовий аеродром, з якого злітали літаки, які бомбили Маріуполь. Для нас, для тих, хто там був, Єйськ must die. Ну, все. Тобто ми на це чекаємо. Але ж, ось те, з чого ми з вами почали, да? Що ми там бахуємо десь там по московській, бла-бла-бла-бла-бла, Донбас. Донбас, там, де потрібно бити по їхній логістиці. Потрібно. Не б'ємо. Маріуполь, де вночі збивали вони там якісь дрони наші, які летіли на Росію повз Марік, да? Збивали дрони, люди там в шоці, ай-яй-яй. Але ж в Маріку є порт. Через порт йде постачання всього, чого тільки можна. В Маріку є так званий сухопутний коридор, тобто через нього теж їдуть. В Маріку, але ж туди бити вже не можна, але я не розумію, чому ми не били туди влітку. В Маріку вибудували Нахімовське училище. Тобто там вони будуть наших діток, не те, що будуть, вони вже навчають наших діток, і наші дітки стануть військовими Росії. Ми не робили нічого. І дуже важлива теза, коли наші люди там, вони мені пишуть там, Миколо, все бачиш, Штати дали, всі дали, ми зараз. Перше, скільки в нас тих атакамсів? Я читав, що десь біля 60. І що це? Ну, то таке. Друге, якби Штати, якби там колективний Запад, да, дав нам якусь дійсно підтримку таку, що ми з вами, то перше, що вони б зробили, да, вони б сьогодні не закрили посольство, вони б сьогодні видали ком'юніке, що слухайте, ми будемо з вами, як ми з Ізраїлем, ми піднімемо літаки, ми будемо збивати ракети, над вами ми вас будемо захищати, тому що ми не боїмося ескалації з Росією, ми такі сміливі, але ж ні. Запад, ну, слухай, я скажу так, що з 24.02.22
Ми в Маріуполі чекали новин саме про колективний Запад. Що ось зараз вони, Росію, що ми бачили? Випустили кліп з підтримкою. Ейфелева башня там в таких-то... Це все чухня. Нам потрібна допомога, нам потрібно партнерство, нам потрібен союз, прям, да, нам потрібно НАТО, або ми потрібні НАТО, тут же як тойво. Да. Тому думати, що Штати дали дозвіл на атакамси по території Росії, окей, але чому вони не можуть дати добро на те, щоб літаки НАТО підіймалися та збивали ракети над нами, не над Росією навіть, господі. Але ж цього немає. І тому я думаю, що нас просто ведуть до січня, коли у січні вийде Дональд, скаже, я предотвратив третю мировую. Все. Вийде Путін, скаже, я також. І ми такі, ну окей, ну все.